А тепер, діти, дістаємо подвійні аркуші паперу і пишемо твір на тему «Як я провів літо». Червень. Отже, що почати? Червень. У червні ми допомагали всім, хто до нас звертався з нагальною потребою. Таких людей було троє. Тому місячна сума допомоги склала 3000 гривень. Ми також надали можливість людям спробувати прибирати вампіра. Так, це було безкоштовно. І були дуже вдячні за те, що ми їм надали таку можливість спробувати його. Можете переглянути одне з відео з вдячністю. Я болію рассеянным склерозом, інвалід первой групи, передвигаюсь с помощью ходунка. Препарат вампира получил от благотворительного фонда 99 Problems. Принимал в течение недели. Положительный прилив энергии. Дальнейшее применение препарата только после консультации с урологом. Мы также начали информационно допомагати дітям з розсіяним склерозом. У липні до нас звернулося семеро людей, яким ми змогли допомогти на загальну суму в 11 тисяч гривень. Був оплачений курс психологічного лікування. Також ми боремось за легалізацію медичного канабісу і всесторонньо підтримуємо всі акції, представляючи наш фонд на них. В цьому місяці з'явилася інстаграм-сторінка, до якої було б класно, якби ви всі долучилися. У серпні ми допомогли 14 людям на загальну суму 21 тисяча 500 гривень. Ми надавали допомогу на лікування, а також на деякі особисті питання. Я не буду про це розповідати, на то й вони і особисті. Ми продовжуємо співпрацювати з психологами, і для пацієнтів, кому нещодавно встановили діагноз, це дуже важливо отримати психологічну допомогу. Тому в разі такої потреби звертайтесь до нас. Так, а подивіться ще відео звіт про допомогу на лікування. Доброго дня засновникам та групі 99 Problems. На даний момент зараз знаходжусь на лікуванні. Просив про матеріальну допомогу на лікування. Хочу подякувати за надання коштів, на яке було потрачено лікування. Дякую всім.